Майже 3 мільярди кубометрів газу відкачала Росія з українських надр після початку анексії Криму. Про це в ефірі Радіо Крим Реалії повідомила голова компанії «Чорноморнафтогаз» Світлана Ніжнова. За її словами, найбільше блакитного палива викачують із Одеського і штурмового родовищ на Чорноморському шельфі. Тільки з 1 2014 року видобули і доставили до Криму 1 117 000 000 кубометрів. Під час анексії Криму були захоплені бурові установки, флот та інше майно української держкомпанії «Чорноморнафтогаз». У кінці 2015-го Росія перемістила дві бурові установки із зони Одеського газового родовища ближче до Криму, а на їхнє місце перетягнула з півострова нафтовидобувну платформу «Таврида».